Вітаю, це виборчий округ «Співбесіда» і я Ольга Гриців. 10 бажаючих, а місце у парламенті одне. Сьогодні до нас в студію завітали ті кандидати, які не побоялися прийти у студію «Суспільного мовника». Зараз паралельно відбувається жеребкування, де кандидати у народні депутати обирають свій порядковий номер, за яким вони з'являтимуться у нас в студії. Нагадаю, все те, що відбувається, ви можете бачити у соціальних мережах «UA Карпати», зокрема у Фейсбуці, а також чути нас на хвилях українського радіо «UA Карпати». Сьогодні свою співбесіду проходитимуть кандидати у народні депутати по 83-му одномандатному виборчому окрузі. Одномандатний виборчий округ номер 83. Центр – місто Івано-Франківськ. Межі округу – частина міста Івано-Франківська. Кількість виборчих дільниць – 101. Орієнтовна кількість виборців – 167 тисяч 923. По 83-му одномандатному виборчому округу висунулося 11 кандидатів. Відмовилися. Олександр Шевченко – знявся з виборчих перегонів. Самовисуванець. Олег Курпіль – відмовився. Політична партія – опозиційний блок. Олексій Петечел – відмовився. Політична партія «Європейська солідарність». Андрій Сторожук не відреагував на запрошення. Політична партія «Слуга народу». Тарас Сав'юк не відреагував на запрошення. Аграрна партія України. Галина Баранкевич відсутня у місті в зв'язку із професійною діяльністю. Політична партія «Голос». Що ж, нам уже відомо, хто ті, хто перші будуть складати свою співбесіду. Це Віктор Вінтоняк. Вінтоняк, даруйте, та Іван Гарасимко. Вінтоняк Віктор Михайлович народився 2 серпня 1964 року в селі Манява Богородчанського району. Закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу за спеціальністю автоматизація та комплексна механізація хіміко-технологічних процесів. З 1997 року директор ТОВ «Фінансова компанія Декра». З 2002 до сьогодні Віктор Вінтоняк є співорганізатором міжнародного фестивалю «Свято ковалів». У 2014-му балотувався до Верховної Ради України в 83-му окрузі, але не пройшов позапартійний. На позачергових виборах до Верховної Ради України у 2019 році є самовисуванцем за округом номер 83 міста Івано-Франківськ. Перебуває у громадянському шлюбі. Гарасимко Іван Михайлович народився 6 липня 1985 року у селі Семенівка Городенківського району. Закінчив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, юридичний інститут, державно-правова спеціалізація. Заступник директора ТОВ «Західні енерготехнології». Депутат Івано-Франківської міської ради 7-го скликання від об'єднання «Самопоміч». Заступник голови постійної депутатської комісії з питань містобудування та земельних відносин. На позачергових виборах до Верховної Ради України у 2019 році балотується за округом номер 83 місто Івано-Франківськ. Одружений. Що ж, також до нас мала завітати кандидатка у народні депутати Оксана Савчук, але за декілька хвилин до годин до ефіру її прес-служба повідомила нам, що пані Оксана з терміновим офіційним візитом вирушила до міста Тернопіль, тому сьогодні у студії ми її не побачимо. Але у нас у студії є також експерти, це голова комітету виборців України в Івано-Франківській області Максим Лисюк, а також кандидат наук з державного управління Олег Стерняк. Панове, вітаю вас. Шановні пане кандидати, ми розпочинаємо із першого блоку. Це своє представлення, а також представлення своєї візії у парламент. Розпочинаєте, пане Вікторе, ви, і у вас є одна хвилина на це. Прошу. Ще раз добрий день, я Вінтоняк Віктор Михайлович, балотуюся по 83-му округу до Верховної Ради України від міста Івано-Франківська. Маючи досвід економічної діяльності, розвинувши свій власний бізнес, не втрачаючи або підтримуючи мистецькі, культурологічні, спортивні, просвітницькі проекти, знаю, як реалізувати програму розвитку міста і регіону для того, щоб зробити його найкращим для проживання в Україні. З 2017 року я очолюю агенцію регіонального розвитку Івано-Франківської області, і я розумію стратегію розвитку нашого регіону для того, щоб ми стали найкращими.
Основні мої напрямки програми – це захист дитинства, захист дітей, новітні освітні програми, це здоровий спосіб життя. Друге – це креативна економіка як основна і правильна нова модель економічного розвитку території. Пане Вікторе, ваша хвилина завершилась, на жаль. Одна хвилина. Дякую вам, пане Іване, ваша одна хвилина. Я Іван Грасимко, мені 33 роки. Я балотуюсь до Верховної Ради від міста Івано-Франківська. Я вважаю, що місто Івано-Франківськ стане сучасним, європейським, розвинутим містом з креативною економікою, рухаюсь з командою своїх однодумців, своїх колег. Для цього насамперед бачу потрібна потужна підтримка держави, захист інтересів громадян, а також контроль за діяльністю місцевої влади. Я вважаю це одним із ключових моментів своєї передвиборчої програми. І хочу, щоб наше місто асоціювалось, позиціонувалось із туристичним містом, де до нас будуть приїжджати туристи зі всього світу, де ми станемо воротами Карпат, і відповідно будемо докладати максимум зусиль в Верховній Раді, щоб наше місто стало взірцем на Україні і не тільки, а й також в Європі. Що ж, я вам дякую, а ми переходимо до наступного блоку. У наступному блоці у мене звучатимуть запитання до вас. Це буде по три запитання до кожного із вас. Ми розпочнемо, пане Вікторе, з вас. Відповідь на запитання... Відповідь на ваше запитання, пане Вікторе, 30 секунд. Отже, ми розпочинаємо. Запитання перше. Як ви оцінюєте шанси стати нардепом, адже раніше ви балотувалися до Верховної Ради України і попри те набрали досить доволі низький прохідний бал, це 0,82%. Зараз як ви це оцінюєте? Я абсолютно впевнений в своїй перемозі. Перший мій досвід 2014 року був пов'язаний з тим, що мене мало пізнавали в тих проєктах, які я реалізовував. Тобто завдяки проєктам ми вже не були досвіду собі? Я насправді хочу сказати, що я не запутаюся ні в обіцянках, ні в тому, що я пообіцяю і зроблю, тому що мої справи говорять про те, що я це вже тривалий час роблю і, зрештою, я знаю, як це далі рухати. Наступне запитання. Ви є самовисуванцем. Чи плануєте ви стати членом якоїсь політичної сили, якщо пройдете у парламент? Я ніколи не був у владі, мені пропонували посади в виконавчій владі, я ніколи не був в партіях, але розумію, що парламент – це місце для домовленості, але домовленості заради стратегії розвитку нашого краю, нашого міста. Чи підтримуєте… У мене свої принципи, які я ніколи не зміню. Чи підтримуєте ви легалізацію проституції в Україні? Думаю, ні. Що ж, я вам дякую. Пане Іване, бліц до вас. Ви готові змінити політичну силу, аби здобути мандат? Ну, я на сьогоднішній день знаходжуся в політичній силі об'єднання «Самопоміч» і рухаємося з колегами, з однодумцями до Верховної Ради. У нас дуже багато сьогодні кандидатів-мажоритарників від цієї політичної сили. Чи готові ви змінити? Де про вашу команду? Я думаю, що на сьогоднішній день це питання не актуальне. Чому ви, як депутат Івано-Франківської міської ради, не ініціювали прискорення створення Івано-Франківської ОТГ? У своїй програмі ви говорите про ОТГ в доволі позитивному ключі. Ну, на сьогоднішній день, ви знаєте, це більше всеукраїнський проєкт. І відповідно до централізації, згідно перспективного плану, у нас в місті Івано-Франківську долучиться близько 20 населених пунктів. І я думаю, що Івано-Франківська ОТГ стане однією з потужних ОТГ на Україні. Яка повинна бути заробітна плата у народного депутата, на вашу думку? Ну, я думаю, що це в районі десь близько 30 тисяч гривень. А вона повинна бути взагалі у нардепа, чи ви йдете просто служити? Ми йдемо і служити, але я вважаю, що оскільки депутати народному, повинні оплачувати заробітну плату. Що ж, я вам дякую, а ми переходимо до наступного блоку. У цьому блоку
блоці, панове кандидати, ви відповідаєте на питання жителів округу. Номер питання – це порядковий номер вас у студії. У вас, відповідно, перше запитання, у вас друге. Пане Вікторе, ми розпочинаємо з вас і першого запитання жителів округу. Чи плануєте ви залучати інвестиції до Івано-Франківська? І якщо так, то яким чином? У вас є одна хвилина. Дуже цікаве запитання, чи планую? Планую, але я вважаю, що саме перший і саме головний інвестор – це український інвестор. Як тільки у нас буде створення умови для інвестицій, я буду намагатися, я знаю, як це зробити, всі фінансові інструменти я розумію більше 20 років. У вас є одна хвилина, ви можете ще щось додати? Я можу додати, є речі, які наше місто, на жаль, не готове для прийняття інвестицій, не готове для супроводження інвестицій. І це пов'язано в відсутності стратегії розвитку нашого міста. Тобто попередня місцева влада і тепер вона абсолютно формальна, всі стратегії абсолютно формальні. Камінь ваш город, мабуть. Пане, вам є ще що додати? Ну, ні, поки що на запитання ні. Пане Іване, ваше запитання під номером 2. Скажіть, будь ласка, які ваші дії будуть як можливих майбутніх народних депутатів, щоб ювенальна юстиція в Україні запрацювала так, як вона має працювати, щоб наші діти почувалися в безпеці? Можливо, ви вже щось зробили в цьому напрямку? Пане Іване, ваша хвилина часу. Я думаю, що я є батьком насамперед, і в мене також є двоє донечок, і відповідно я зроблю максимально те, щоб були захищені наші діти. Я знаю, що у Верховній Раді вже раніше був прийнятий закон, який убезпечує наших дітей, і я думаю, що безпека наших дітей повинна бути номером один в нашому житті і в нашій місії. Але тим не менше? Оскільки наші діти – це наше майбутнє, і ми будемо раді, коли закони на рівні Верховної Ради будуть прийматися для сприяння того, щоб безпека дітей була номер один. Ви якось будете активні дії робити, ну, прийматися закони? Безперечно, я думаю, наша політична сила і мої колеги-однодумці будемо працювати над даними проектами і будемо всіляко підтримувати і захищати на законодавчому рівні і приносити сюди на місцеві. Що ж, я вам дякую, а ми переходимо до наступного блоку. У нашій студії присутні експерти, і саме ви, панове, маєте нагоду зараз поставити запитання кандидатам по одному запитанню від експерта. Розпочнемо, пане Максиме, ваше запитання до пана Віктора. На запитання 30 секунд, на відповідь 1 хвилина. Розпочинаємо. Пане Вікторе, згідно вашої програми, ви написали, що ви хочете розвивати наше місто, мистецький край, брендування нашого міста. Як ви плануєте саме на законодавчому рівні, оскільки основна діяльність депутата – це писати закони, приймати закони, саме на законодавчому рівні розвивати наш регіон і наш край? Перш за все, це контроль за правильним розподілом і використанням коштів Державного фонду регіонального розвитку, які є розвитковими. У нас в місті і в області жодного проєкту немає розвиткового. Оце є важливим. А брендинг – це є популяризація нашого міста і нашого краю назовні, в тому числі для залучення інвестицій. Дякую. Знову камені в місцеву владу тепер? Ну чому? Ну, я не можу камінь. Це він депутат, він робить свою роботу. Я говорю своє бачення. Я бачу трошки ширше, ніж це не вибори в міську раду. Що ж, дякую. Пан Максиму, запитання до пана Івана. 30 секунд на запитання, хвилина на відповідь. Пане Іван, згідно вашої програми, ви базуєтеся на ці речі, які ви хочете зробити, будучи в Верховній Раді, будучи в команді. Тобто, ви на все спираєтеся, що ви прийдете командою самопомічі і зможете. Як ви вважаєте в випадку вашого обрання і необрання команди? Коли у вас буде тільки декілька депутатів, як ви зможете реалізовувати ці засади, які ви прописали в своїй програмі? Розвиток ОТГ, виділення землі за межами запасу, коли багато депутатам це не цікаво. Час. Ваша хвилина. Дякую. Я думаю, пане Максим,
Насамперед, я виключаю те, що не прийде політична сила, і тяжко пропускати такі речі. Я думаю, наші колеги безперечно зайдуть у Верховну Раду, в тому числі і я, і ми зробимо все максимальне для розвитку нашого міста. І вважаю, що об'єднуватись нам треба тільки з правоцентристськими партіями, бо сьогодні ми бачимо наступ на все українське, і ми бачимо повернення колишніх регіоналів, ми бачимо повернення повністю все з російщення йде на Україну, і тому дуже ці питання є болючі для насамперед для нас, для мешканців міста Івано-Франківська, для всієї Західної України і всієї України. Тому я думаю, ми з колегами справимось, в тому числі і я сам особисто. Дякую. Що ж, дякую, пане Олеже. Ваші запитання до кандидатів, до пана. Пане Вікторе, таке питання. Якщо ви станете народним депутатом України, як скажете, то одним з перших рішень, яке вам доведеться приймати, це буде участь або не участь в коаліції, зокрема ситуативна участь під час обрання і голосування кандидатур уряду України. І згідно там останніх рейтингів і так би мовити всіх таких аналітичних експертних обговорень, так, вірогідною кандидаткою на посаду прем'єр-міністра може бути Юлія Володимирівна Тимошенко. Я точно буду проти її кандидатури. Перше рішення, яке буде, це присяга. Перш за все, друге, я ще раз говорю і в моїй програмі, основою всіх змін є люди. Якщо це буде користь нашому краю, моїй країні, я буду об'єднуватися з будь-ким, але якщо ваш конкретно хто буде прем'єром або буде запропоновано, я категорично проти. Проти цього конкретно цієї кандидатури. Що ж, я вам дякую, пане Олеже. Пане Іване, ви кандидат з певним досвідом, зокрема в місцевих органах влади. У вас є 6 депутатів вашої політичної партії в міській раді Івано-Франківська. Чи можете ви назвати 3 основні ваші здобутки як міського депутата, які, в принципі, на які має звернути увагу виборець, віддавши голос за вас? Дякую за запитання. Я думаю, насамперед, наша фракція є представлена в міській раді, і насамперед вона знаходиться на сьогоднішній день в опозиції до міської влади. І насамперед я вважаю те, що я був сам перший автор проекту закону, автор проекту рішення про наглядові ради при комунальних підприємствах. Це би дало насамперед нам те, що сьогоднішній день вливається дуже багато мільйонів гривень в статутні фонди комунальних підприємств насамперед. І ці речі ми не можемо побачити, ми не можемо проконтролювати. Ви знаєте, що місто Івано-Франківську діє, місто Івано-Франківськ підписало з системою Прозору угоду, і аж за 2 роки, ну не 2,5 року, на сьогоднішній день проведено аж один аукціон із системою Прозоро. Я вважаю, це дуже негативно для цілого міста. І такі речі, які відбуваються в нашій міській раді, вони є неприйнятними і неприпустимими. А ви якось своїми колегами спілкуєтеся, якщо речі є негативними? Тобто ви як депутат? Безперечно, ми безперечно спілкуємося, у нас стабільно відбувається і постійно відбувається. Але результату наразі немає, так розумію, оскільки ви кажете, що... Я б так не сказав, що результату немає. Ми спілкуємося, ми збираємося, ми працюємо над розвитком міста Івано-Франківська, і на сьогоднішній день, я думаю, кожен депутат з нашого числа зробив чимало для міста Івано-Франківська і для мешканців. Що ж, я вам дякую, дякую за відповіді, а ми переходимо до наступного блоку. Що ж, панове кандидати, у цьому блоці у вас є нагода поставити запитання один в одному. На запитання 30 секунд, на відповідь 1 хвилина. Пане Вікторе, ви розпочинаєте перше ваше запитання до пана Івана. Ну, я розумію, пан Іван, поверхнево розуміється в адміністративній реформі або адміністративно-територіальному устрої, який планується на наступний рік. І закон про агломерацію – це фактично то, про що ви говорили, про об'єднання навколо міста. А чому ви, будучи в опозиції до діючого міського голови або сили, яка домінує в міській раді, не пропонували дієві механізми, фінансові механізми для вирішення теперішніх програм розвитку, перш за все, інфраструктури міста?
Ваша хвилина, пане. Дякую за запитання, пане Віктору. Хочу сказати дійсно, що ми знаходимося в опозиції і неодноразово, якщо ви уважно слідкуєте за нами, я вважаю, що ви уважно слідкуєте за нами напротязі вже деякого тривалого часу, ми висловлюємо свої пропозиції міському голові і тій більшості, яка є на сьогоднішній день. На жаль, у нас на сьогоднішній день є в бюджеті дірка майже в розмірі 700 мільйонів. І ми розуміємо, що ця дірка буде поглиблюватися, чим далі, тим більше. І на кінець року ми можемо вийти з мільярдом боргу в місті Івано-Франківську. Безперечно, ми готові, говоримо весь час на сесіях міської ради, але хочу вам, пане Вікторе, сказати, що бюджет нам роздають за 7 хвилин аж до голосування. Шкода. І цього року я не голосував за бюджет, адже і більшість моїх колег не голосували, оскільки вважаємо такі речі неприйнятними, коли вони відбуваються кулуарно, і такі речі не може депутат навіть проконтролювати, при всій повазі. Тобто логіка ваших, то, що ви в меншості і вас не чують, і логіку... Не зовсім, не зовсім. Ми за конструктивні рішення, ми підтримуємо конструктивні рішення, які є в міській раді, але ті речі, які є такі неприйнятні, в тому числі я вам розповів за бюджет, як він приймається, і який на сьогоднішній день порівняти бюджет, який був, ми зайшли в 2015 році, був 1 мільярд і 400 мільйонів, на сьогоднішній день приблизно 3,2 мільярда, разом з запозиченнями, ви розумієте, до чого докерувалися. І... Що ж, я вам дякую, ми вже так перебрали час. Тепер запитання пана Івана, так, до пана Віктора. Прошу, 30 секунд і хвилина на відповідь, давайте дотримуватись таймінгу. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от всі ті фаворити, які на сьогоднішній день світяться дуже сильно в місті і в засобах масової інформації, вони не прийшли сьогодні на дебати, і відповідно ми розуміємо, що вони відкритими не планують бути. Чому нам не об'єднатися і як ви до цього ставитесь? Я завжди за об'єднання, і коли я буду обраний до Верховної Ради, я буду працювати з усіма депутатами від Прикарпаття. Ті люди, які зараз сюди у нас обліплені переходами, діти ходять в футболках, я не розумію їхньої позиції, я не розумію, хто ці люди, хто кінцевий бенефіціар цих людей. Вони не мають власної позиції. Я тому самовисуванець, я відповідаю за те, що я роблю. І моя історія – це мої вправи, мої справи, мої проекти, які я реалізовую. Тобто, я буду об'єднуватися заради розвитку міста і України, і території нашої області. Що ж, я вам дякую. Навіть мер. Я вам дякую. Мер, сподіваюся, почув це. Я не розумію комбінації секретар, мер, секретар. Це, там вже треба додати голову бюджетної комісії, заступника міського голови. Це їхні чотири людини, які вони відіграють. Якщо станете нардепом, ви вникнете це питання і будете... Коли? І будете працювати на благо Прикарпаття обіцяю, та міста. Чітко знаю. На цьому час ваш завершено. Якщо у експертів є коротесенькі запитання, але буквально по 30 секунд ще до кандидатів, вони мають можливість задати. Але якщо коротко, у нас дуже мало часу. Дуже коротко. У нас є проблема з інвесторами, як ви казали. Не можуть ці підприємства, які відкриваються, знайти робочу силу. Тобто люди все одно не хочуть працювати. Як це ви... до пана Віктора. Так, до пана Віктора. Як ви хочете це питання вирішується. І зрештою ми вже робимо кроки до цього. На прикладі фестивалю «Свято Ковалі», яке згадувалося, ми, залучивши дітей, учнів ПТУ-21, хочу сказати, в цьому році ми відкрили ще одну спеціальність, пов'язану з коварством. При певному ставленні до уваги до студентства, до дітей, вони захочуть і вони будуть працювати. Я знаю приклад великої компанії, яка займається енергетичним обладнанням, вони роблять сучасні лабораторії нафтогазу, готуючи собі інженерний склад для того, щоб вони використовувалися потім в альтернативній енергії. Дякую. Якщо додати, дуже можна... коротко. Я додаю, дуже коротко. Я додаю до питання. Ви знаєте, що у нас за останнім часом буквально не розвивається Хреплинська промзона, так звана, може, яка раніше так дуже розвивалася, на сьогоднішній день там пороздавали землі, плюс не інвентаризовані оті всі землі, і на сьогоднішній день до нас не може зайти ніякий підприємець. Ви знаєте, у нас в місті Івано-Франківськ заходила популярна компанія ХЕД, на жаль, вона змінила місце прописки, переїхала до міста Вінниці, і на сьогоднішній день там створені робочі місця і відповідно податки. У нас дуже обмежений час. Пане Олеже, Василь, якщо коротко, коротко відповіді до кого? Пане Вікторе, ви маєте усі, так би мовити, такі задатки, ознаки системного політика.
Навіть при подобі те, що ви періодично балотуєтеся то на міського голову, то на... Міського голову я не балотувався. Можливо, на депутата, депутата в... Коротко, я попрошу. Да. Народні депутати. Коротко, де ви були між 2014 і 2019 роком в політиці? В політиці я не був, в виконавчій владі не був. Я для себе обрав шлях агенції регіонального розвитку як суб'єкта реалізації державної регіональної політики. Крім власного бізнесу, я намагаюся, ви розумієте, тонка межа між консалтингом і агенцією регіонального агенцією регіонального розвитку, вона дуже тонка. Я вам дуже дякую, в наш час. Дякую, ви, що прийшли і пройшли свою коротку співбесіду. Нас вже зачекалися наступна двійка кандидатів, які готові теж пройти свою співбесіду. Дякую. Волгін Андріан Вікторович народився 12 жовтня 1984 року. Доброволець АТО. Добув дві вищі освіти у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, вчитель-методист фізичного виховання та спорту і юрист, магістр права. Член постійної депутатської комісії з питань містобудування та земельних відносин. У 2016-му висувався у народні депутати на проміжних виборах до Верховної Ради України по 85-му виборчому округу від політичної партії «Сила людей». На позачергових виборах до Верховної Ради України у 2019-му балотується як самовисуванець за округом номер 83, місто Івано-Франківськ, неодружений. Ітов Володимир Дмитрович народився 9 грудня 1947 року в місті Івано-Франківську. У 1975-му закінчив Івано-Франківський педагогічний інститут. З 1970 до 2002 року член Комуністичної партії України. 1998 рік балотувався від Комуністичної партії України до Верховної Ради України третього скликання. 2002 рік балотувався від Комуністичної партії України до Івано-Франківської міської ради четвертого скликання. 2012-14 роки балотувався шлях самовисування до Верховної Ради України. На позачергових виборах до Верховної Ради України у 2019 році балотується як самовисуванець за округом номер 83, місто Івано-Франківськ. Пенсіонер, розлучений. Що ж, панове, я вас вітаю. І у вас за таким же принципом, що у ваших колег, є по одній хвилині, аби розповісти, з якою візією ви йдете у парламент. Спочатку Андріан, одна хвилина ваша. Добрий вечір всім. Андріан Волгин, депутат Івано-Франківської міської ради. Але ви звертаєтесь, мабуть, до... Так, не до мене. Так. Я до Верховної Ради України, тому що я зрозумів, що будучи депутатом Івано-Франківської міської ради, я не маю тих всіх важелів впливу на правоохоронні органи, на місцеву владу щодо вчинення ними корупційних дій. Я побачив на протязі 4 років своєї діяльності про те, що відбуваються банальні відписки як міської влади, так і правоохоронних органів. І тому я навіть у своїх агітматеріалах всюди пишу, що я йду боротися. Тому що боротьба насправді не дуже легка. Ми знаємо, як такий відомий вислів, що не так страшні москальські гниди, як українські воші. Так от, я хочу їх трошки починати вибивати, тому що відбувається те, що у нас в місті, багато того люди не знають. Даруйте, мабуть, правду говорите. Продовжуйте. Я закінчу все. Все, дуже дякую. Пане Володимире, ваша хвилина і ваша візія до парламенту яка? Прошу. Ну, я йду до парламенту, так як я політик, я займаюся політикою вже більше 20 років, з 90-го року, коли прийшла ця нова влада до влади, я став безробітним і зайнявся політикою. Іду в Верховну Раду, щоб відновлювати справедливість. Тому що у нас дуже багато несправедливості. І рахую, що треба з цим боротись, з цією несправедливістю. Іду робити велику політику. Я писав багато листів в різні інстанції. Маю багато відповідей від державних установ, від політичних діячів. Ваша хвилина, даруйте, вже завершилася. Я вам дякую, ми переходимо до наступного блоку.
У цьому блоці ви відповідатимете на три мої запитання, 30 секунд на кожну відповідь. Розпочнемо ми з Андріана. Отже, перше запитання. Ваш дохід за 2018 рік склав 54 107 гривень. На заставу в ЦВК потрібно заплатити більше 41 тисячі гривень. Звідки у вас кошти на заставу? 30 секунд. Дякую за питання. Я знав, що це буде питання не тільки від журналістів, а взагалі від громадськості міста Івано-Франківськ. Я вам скажу відверто про те, що мені всі друзі пропонували писати пост в Фейсбуці про те, що я звертаюся за допомогою людей. Але знаєте, взявши 2014 рік, коли я знаю, що багато волонтерів чи таких самих кандидатів народних депутатів України, які стверджують про те, що у них немає коштів, вони балотуються, просять допомоги. Потім ці кошти або пропадали, але потім просто ці люди не відчитувалися. Я не хотів, щоб мене в цьому звинувачили. Мені 30... допомагали мої друзі. Буквально 4 друга, які самі прийшли і сказали, Андрій, ти мусиш йти. Даруйте, а звідки все ж таки гроші? Я ж вам пояснив, у мене 4 товариші, які підійшли і сказали мені, тобто, Андрій, ти мусиш йти. Товариші скинулися вам на заставу. Це елементарно. Вони мені зараз допомагають і по виборам. Я вам дякую. Наступне запитання. Яка доля подарованої вам квартири у 2016 році? Ну, вам відомо про те, що я був як учасник АТО і поранений отримав квартиру. Так. Була дуже банальна ситуація, була сесія міської ради, і де мені просто з громадськості хтось крикнув про те, що а ти Волгин забув, як ти ходив, просив у нас квартиру. Не забувайте про 30 секунд. На що я сказав, що про те, що я не хочу, щоб подальшому мене хтось притикав цю квартиру, я відмовляюсь і віддав її своєму побратиму. Прізвище побратима яке? Зараз цей побратим знаходиться в місті Житомир на лікуванні, і прізвище я не знаю, знаю тільки звати його Станіслав. У декларації пише, що у безоплатному користуванні Чабан Володимир цієї квартири. Знайшли таку інформацію. Я вам пояснюю, я приписаний у своїй рідній тітки, а винаймає житло. Там я просто приписаний. Гаразд. Декларація вказується прописка. Наступне запитання. У 2015 році ви йшли до міської ради за підтримки ББП. У 2016-му на проміжних виборах до парламенту по 85-му окрузі ви йшли від сили людей. Зараз як самовисуванець, ви не можете знайти свою політичну силу, чи ви не знаходите спільної мови? Давайте по черзі. У мене 30 секунд. 30 секунд по черзі. У 2015 року, згідно закону, що на вибори місцеві ти мусиш йти тільки від партії. Мені всі пропонували, я пішов там, де мої товариші і друзі. Але коли почала діяльність, у нас створилася коаліція БПП «Свобода» і «Батьківщина», і коли вони почали з першого засідання робити просто безпреділ, я зрозумів, що мені з ними рухатися буде дуже тяжко. Чому я шов по Калашу? Вам відомо, що я служив в батальйоні «Доба» добровільно з побратимами з Калаша. Вони самі запропонували. У мене тоді не було товаришів, які б мені допомогли з застави. І сила людей, так само, мене теж там багато товаришів, запропонували, щоб я пішов під їхнім брендом. Я не мав нічого проти, я йду до людей, не представляючи партію, а себе представляю. Тобто у політику, займатися політикою вас підштовхують товариші, так розумію? На заставу скинуться і допомогають? Ні, вони мене, як сказати, допомагають мені в цьому, тому що... Що ж, я вам дякую. Три запитання, пане Володимире, до вас. Я нагадую, дотримуємося чіткого таймінгу, відповідь 30 секунд. Отже, до вас перше запитання. Декомунізація – це добре? Ні. Я рахую, що це... Несправедливо. Несправедливо до кого? По відношенню, скажімо, до мене. Я, як бувший комуніст, я 33 роки перебував в комуністичній партії. Я не відмовився від цих своїх взглядів. Я вийшов з комуністичної партії тільки тому, що був не згоден з тим, що по партійним спискам стали висувати, ту стару партноменклатуру. Я з цим не погодився і вийшов з компартії. Якщо б нічого не змінилося, ви б і далі сповідали комунізм? Далі був би в компартії і буду боротись за те, щоб відновили комуністичну партію. Ви сказали, що... Дякую. Наступне запитання. Сказали, що коли прийшла нова влада, ви стали безробітним у 1990 році. Так. Зараз ви пенсіонер. А звідки у вас гроші на заставу? Теж товариші вам допомогли, як Андріану? Ні. Відкладав. Пенсії. Відкладав своєї пенсії. Спочатку, у мене була мінімальна пенсія,
Ну, тепер у мене нормальна пенсія. От уже коли прийшла цей уряд, Рева, значить, вони борються за справедливість, так же, як і я рахую. Ну, зараз у мене пенсія 5700. Даруйте, а скільки років ви відкладали, тому що ви не перший раз самостійно? Живу цих 4 роки я відкладав і назбирав. Підрахуйте, скільки. Я витрачаю, значить, на їду 20 гривень в день. 700 гривень я плачу за комунальні всі послуги, а все решта відкладаю на передвиборчу боротьбу, на політичну боротьбу. Наступне запитання, що відбувається на сході країни? На сході країни, ну, я рахую, там іде війна, громадянська війна. Громадянська. Українець стріляє в українця, росіянин стріляє в росіянина, ну хіба це не громадянська війна? Це громадянська війна. Її треба негайно припиняти. Тобто Росія і Україна, за вашою версією, один народ, як ви кажете, що громадянська? Росія і Україна? Ну ми ж люди, ми жили в Радянському Союзі всі. І ми все було мирно, добре. І ви за повернення Радянського Союзу? Ми всі пересварились. Чому? Тому я рахую, що це націоналістична партія, праві партії. От вони прийшли, у них... І голодомор, і репресії – це теж добре, так? Ну, голодомор, репресії – це, ну, що там було, знаєте, мене тоді не було. Це було, це історично визнаний факт, і це голодомор. Треба з цим, як кажуть, компартія це осудила. Це засудила давно, і ці всі, значить, і сталінізм засудили, і... Тепер піднімати оце от старе, що було, ну то ми зрозуміли вашу позицію. Тобто ви йдете в парламент відновлювати комунізм, наскільки ми розуміємо. Ну чому комунізм? Я йду в парламент, щоб боротись за справедливість. Розумієте? Хіба це справедливо, коли пенсію отримує нулик? Я вам дякую, час вже завершено. Ми вже так перебрали час. Я вам дякую. Що ж, ми переходимо до наступного блоку. Що ж, панове, у цьому блоці ви відповідатимете на запитання жителів округу. Номер вашого питання – це номер жеребкування, яке ви пройшли напередодні. Андріан – 3, пан Володимир – 4. Отже, третє запитання для вас, пане Андріане. Яким чином в подальшому ви бачите розвиток та стимулювання діяльності та створення нових ОСББ як осередків органів місцевого самоврядування, підтримки їхнього життєдіяльності, впровадження нових програм? Що ж, ваша хвилина, відповідь на запитання. Тут елементарна відповідь. Ми можемо порівняти в нашому місті будинки, де ОСББ, і, наприклад, де обслуговується інвестиційна компанія ЄРЦ, як кажуть. І якщо в порівнянні, я зараз квартиру винаймаю там, де ОСББ, у нас двір не то, що в 30 разів краще. Кожна людина має відповідати за свій під'їзд, за свої сходинки, клітинки. Тобто, коли ОСББ, вони набагато, люди стають активніше, і вони збирають... А яким чином ви будете як нардеп? Ви розумієте, стимулювання може бути тільки фінансове, допомагати цим, як на державному рівні. Тому що, наприклад, як мені відомо, як депутата міської ради, хто дуже сильно приближений до місцевої влади, ті ОСББ отримують великі суми коштів. А деякі бігають, стукаються, їм нічого не виділяють, не допомагають співфінансуванні. Тому має бути раціональне, і тільки там допомога має бути, де вона потребує, а не там, де відноситься ОСББ до якоїсь партійної приналежності. Що ж, я вам дякую. Ваше запитання, пане Володимире, четверте. Прошу. Проблема з роддомом у нас, місцевим і обласним. Треба його окультурити і давати якусь допомогу діткам. Що ж, ваша хвилина, відповідь на запитання. Ну, звичайно, що треба окультурувати. Це має займатися місцева влада, це повсякденна робота. А обласний роддом? Прошу. Обласний. Обласний роддом? Ви як нардеп, ви якось будете, можливо, майбутні... Ну, звичайно. Яким чином? Ну, по-перше, значить, народні депутати прийняли такий закон, що вони мають там фонд, вибор цей, фонд допомоги на місцях.
людям. Значить, з цього фонду я собі нічого не буду і нікого, а всі гроші саме на цей округ, на мій рідний Івано-Франківськ місто, будуть направлятись. Далі, контроль за діяльністю місцевої влади, от за тими ж, значить, депутатами міської ради, яких інші люди обрали, то вони мають працювати, депутати міської ради, працювати на людей і для людей. А не так, що от красуватись перед камерами, роздавати інтерв'ю, а люди от задають час. Питання, що у нас там не мабуть устрою. Пане Володимире, ми зрозуміли. Час. Ми переходимо до наступного блоку. В нашій студії є експерти, і, панове, ви маєте можливість поставити запитання по одному запитанню кожному з кандидатів. На запитання 30 секунд, відповідь 1 хвилина. Пане Максиме, ваше запитання до Андріана. Пане Андріан, таке запитання. Ви відомі Івано-Франківську як людина, яка бореться за справедливість. Зараз ми маємо факт порушення виборчого законодавства, коли неповнолітні залучають до агітації. Ви як юрист, як кандидат на депутати, чи зверталися до правоохоронних органів щодо усунення даного порушення? Я скажу вам відверто. Ще одну секундочку, даруйте. У цей момент наша радіотрансляція переривається, але слухачі матимуть нагоду вже завтра о 7.10 дослухати все те, що відбувається в ефірі на телебаченні та у соціальних мережах у Фейсбуці UA Карпати. Ми залишаємося. Даруйте, пане Андріане, ваша хвилина. Я вам скажу відверто, я не звертався в правоохоронні органи. Тому що в квітні місяці я був начальником нашого обласного МВС, де я надав повну інформацію, де є сітка, де людям роздають по 1000 гривень. На що на слідуючий день, коли ми пішли знову патрулювати ту сітку, знімати докази, вони просто звідси виїхали. Я зрозумів, що з правоохоронною системою просто неможливо щось з ними добитися певною якоюсь справедливістю. Це перше. Щодо себе, я вам хочу сказати, що мені не подобається, що залучили дітей. Я розумію, з моральної точки зору, якщо відкинути зараз закон, вони хочуть підробити, але так це не робиться. Все ж таки, от в мене є прихильники, там атовці мої побратими, які мені допомагають, це старші свідомі люди. А молодь, все ж воно якось негарно, коли дитина бігає і все ж таки тобі втюхає ці рекламки, навіть не розуміючи, що там написано, просто відробляє свої кошти. Тобто вона вже неусвідомлена робить таку роботу, ось вона вроді популяризує якусь партію, а вона навіть не знає її ідеали і цінності. Що ж, я вам дякую. Пане Максиме, ваше запитання пану Володимиру. 30 секунд. Пане Володимир, таке до вас запитання. По програмі, я розумію, у вас іде вона однаково, що у 2012-му, що у 2014-му ви маєте свою позицію. Скажіть, будь ласка, в 2012-му, 2014-му два рази ви балотувалися. Звідки тоді ви брали гроші, коли ви сказали, що у вас тоді була мінімальна пенсія? В 2019 році вам уряд Гройсмана підняв пенсію, важить 5 тисяч з копійками, ви вже можете. А раніше де ви збирали гроші на заставу? Значить, мінімальна пенсія у мене була, спочатку мені призначили у 2008 році 1200, потім підняли 1600, а вже в ті роки, коли ви говорите, в мене була пенсія 2200. А де ви раніше не збирали гроші на застави? В 2012 році застава, в 2014-му в червні місяці, потім 2014-му в жовтні місяці. Де ви тоді брали так, гроші? От з цих, значить, грошей, я писав в судові інстанції, значить, писав скарги, і мені повернули то, що мені не додали, 8 тисяч повернули. Я про це давав, значить, писав вам там, значить, справочку, бо у мене брали, 8 тисяч мені повернули. Цього вистачило мені для того, щоб, значить, тоді застава була набагато менше, 14 тисяч, от трошки назбирав, і ці, значить, гроші, що мені повернули, і от таким чином я балотувався. Звідти я брав гроші. Я вам дякую, пане Олеже. Ваше запитання до пана Андріана. 30 секунд, нагадую, і відповідь 1 хвилина. Пане Андріан, перепрошую. Яке ви місце своє бачите в Верховній Раді України, виходячи з того, що сьогодні ви балотуєтесь як самовисуванець, були в, і здається, залишаєтесь в міській раді фракції БПП. З ким будете об'єднуватись, з ким не будете об'єднуватись, бо сьогодні я бачу, що ви навіть обоє два кандидати за справедливість. Чи готові ви, наприклад, об'єднуватись з
кандидатами з такою політичною візією. Так? Ну, от я перше відповім, чому я дотепер ще фракції БПП, тому що на першій сесії партія «Свобода» нам взагалі обмежила будь-яку діяльність в міській раді. Якщо фракція не складається з 4 людей, тим самим вони плюнули в обличчя всім виборцям, які голосували за Анушкевича і його блок. Тому я не хочу виходити з фракції, хоч я деколи не розділяю і не голосую, можете побачити по моїм голосуванням. Я просто не хочу виходити для того, щоб я мав змогу виступити на початку сесії запити, депутатські запити. Це перше. Друге, я би хотів би сказати, що мій акцент буде навіть в цій самій Верховній Раді. Я буду притримуватися молодь і спорт, і освіта. Тому що це має бути фундаментом. А на превеликий жаль, більшість депутатів Верховної Ради заходить в Верховну Раду від певного округу просто для того, щоб потім на їхні фірми, які займаються певним, там, мають дуже сильно приближено до якогось бетону чи до доріг. І потім ці кошти вони вбивають з уряду просто на свою фірму. Отака їхня ціль попасти в Верховну. Я вам дякую. І запитання до пана Володимира. Пане Володимире, як на мене, ви прямо такий можете стати ідеальним образом українських пенсіонерів, який може собі дозволити, в принципі, потратити 42 тисячі гривень для того, щоб балотуватися в народні депутати України. Я думаю, що об'єктивно оцінюючи те, що ви ним не станете, от не шкода вам цих коштів, які б ви могли, в принципі, потратити на цілі справедливості, про які ви говорили раніше. Дякую. Ну, відносно того, стану чи не стану, це будуть вирішувати люди, залежить не від вас, а залежить від виборців. Я також виборець. От. І ви маєте право голосувати проти і свою думку висловити. Ну, а люди, я йду для того, щоб боротись, захищати пенсіонерів. Я на своїй шкурі, як то кажуть, терпів. Мене відправили на пенсію в 60 років. А я мав право йти в 55 і навіть раніше, тому що я працював на крайній півночі, перший помічник капітана. Рік за півтора там йшов. У Шпіцберга на острів Медвежий, там подивіться на карті. Там по 4 місяці ніч, ти не бачиш ні сонця. Ні, просто питання було в тому, чи не шкода цих 42 тисяч, які можна було б потратити для допомоги, в тому числі малозабезпечених людей. Не шкода. Заради цього, заради справедливості я от борюсь. А людям я допомагаю, скільки можу, значить, вон мені смски приходять, значить, віддати дітям на свої, значить, то, що там на телефоні, значить, бонуси переслати дітям на оздоровлення. Я їх віддаю. Ваш час вже вийшов. Дякую вам, панове експерти і кандидати. Ми переходимо до наступного блоку. Що ж, у цьому блоці ви маєте можливість поставити запитання своєму опоненту на запитання 30 секунд і на відповідь 1 хвилина. Пане Андріане, ви розпочинаєте. 30 секунд ваша. Знаєте, при всій повазі до вас, до вашого віку, в мене просто елементарне питання. Я вас не звинувачую, тому що я знаю, що ви мені не суперник, тому що у вас немає таких навіть коштів, щоб там боротися з тими, які там в лідерах. Але в мене просто елементарне питання, чому от із-за таких, як ви, старшого віку люди, не дають нам дороги молодим? Тому що от тільки із-за цього питання. У вас є можливість сидіти на пенсії і відпочивати. Чому ви нам не даєте можливість, а навіть тих самих в мене, відриваючи мої голоси, я так само турбуюсь за пенсіонерів на своєму окрузі по цілому місту. Дякую. Ви те саме будете забирати мої голоси. Чому ви не даєте дорогу молодим? Я вам дякую. Ваша хвилина. Нагадую, дотримуйтесь таймінгу. Хвилина. Особисто я. Значить, даю дорогу, прошу, от ви балотуєтесь, маєте право балотуватись згідно Конституції. Я теж балотуюсь згідно Конституції, маю право. Іду, значить, щоб виконую свою передвиборчу програму. Це моє життєве кредо. І я на цьому стою і буду стояти до кінця, боротись за справедливість, і буду захищати пенсіонерів, тому що я на своїй шкурі терпів, як наш пенсійний фонд обкрадає пенсіонерів. Там просто, ну, так, щоб телеглядачі і виборці знали, що це просто мафія якась там пенсійна, вони створили. От я йду, щоб вивести їх на чисту воду і щоб показати людям, хто є хто.
Що ж, я вам дякую. І ваші 30 секунд на запитання пану Андріану. Ну, так як ви сказали, що ви атовець, ОТО воювали. От ваше відношення, значить, до цієї війни, яка відбувається у нас, як її треба закінчувати чи продовжувати до переможного кінця, так як говорить Свобода і багато прав. Своє відношення, скажіть людям, щоб люди знали. Слухайте, давайте будемо відвертим. Я ніколи взагалі не акцентував увагу на АТО. Так, мене в програмі написано, що я АТОвець біографії. Але знаєте, я вам скажу про те, що зараз відбувається АТО, повірте мені, що владі, що центральні, що місцеві, ну це байдуже. Нас тільки згадують тоді, коли когось перевезуть в труні, або просто там раз пошану дадуть тобі, раз на рік медальку. Тому я віднушусь негативно, тому що тут подвійні стандарти. За нас ніби переживають, хвилюються, а насправді в нас нічого ставлять. Тому я просто вважаю, що ті люди, які обкрадають взагалі, як місцевий бюджет, так і обласний, вони взагалі набагато гірші, ніж навіть ті попередники, вони більш цинічніші. Чи як я відношу до цієї війни, як закінчувати? Ясно, що ми маємо перемагати, але чомусь мені не подобається, коли це закликають політики з екранів, які навіть пороха не нюхали і постійно це ражають ненависть, ненависть. Оце мені не подобається. Ви своїх дітей туди пошліть, і тоді війна трошки швидше закінчиться. Навіть на місцевому рівні, якщо б чиновники відправили своїх дітей, вони б навіть вже через комунальні підприємства не так би багато коштів виводили, тому що їм би було хоч трошечки вже совість замучила. Що ж, панове, я вам дякую. Ви пройшли так звану співбесіду, а вже завтра ви матимете можливість побачити співбесіду кандидатів у народні депутати по 84-му виборчому окрузі. Залишайтесь з нами, залишайтесь суспільним. Побачимось завтра о 17:15. На все добре.